До 8 років за відео з ТЦК. Сухопутні війська України попередили медіа та блогерів про кримінальну відповідальність за викладання відео в мережу, коли ТЦК затримують чоловіків за порушення правил військового обліку. Вони вважають, що такі дії можуть бути кваліфіковані за статтею 114.1 Кримінального кодексу України, яка передбачає, що за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період може настати кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 8 років. Але відповідно до статті 34 Конституції України, кожен з нас має право вільно збирати і поширювати інформацію будь-яким способом, в тому числі і відеозаписи. Тому з юридичної точки зору, якщо ви не знімаєте військові об'єкти, розташування військових частин, переміщення військової техніки, тоді немає складу правопорушення. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.